Про виклики для української енергосистеми, про шляхи їх вирішення ми поговоримо далі з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Пане Миколо, добрий день, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. За словами міністра Германа Галущенка, якого ми зараз згадували, в Україні є плани щодо відновлення і побудови додаткової електрогенерації. В якому саме напрямку буде рухатися держава у відновленні? І в напрямку традиційної вугільної або газової генерації? Чи більше буде залучення все ж таки альтернативних джерел? Дійсно, на сьогодні урядом прийнято низку рішень, зокрема, що прийнято концепцію розподіленої генерації. – А на сьогодні ми маємо паралельний розвиток як короткострокових, так і довгострокових планів по будівництву додаткової генерації. Як ми знаємо, ворогом завдано 8 комплексних атак, і лише цього року втрачено 9 гігават встановленої потужності. В більшості це маневрова була потужність, це теплові та гідроелектростанції. Тому відновлення генерації є вкрай важливим, і стратегія уряду полягає в паралельному розвитку як базової генерації, це атомна генерація, будівництво додаткових атомних блоків для покриття базового навантаження, так і розвиток паралельно розподіленої генерації, а це незначні установки в кожних населених пунктах, в кожному регіоні, які можливо побудувати за різними технічними рішеннями в залежності від специфіки цього регіону. Це може бути як газова генерація, так і генерація на біомасі, де є відходи від агровиробництва чи інших складових, так і геотермальна. На сьогодні є значна кількість технічних рішень, які пропонуються. Це також і система накопичення енергії, так і альтернативна енергетика. Зокрема, урядом прийнято рішення про план розвитку відновлюваної генерації, так і рішення щодо квот, встановлення квот на будівництво нової, фактично, на відновлювальної генерації, так і прийнято рішення щодо проведення конкурсів на нову маневрову генерацію. Таким чином створюються необхідні умови для повернення необхідної генерації та збалансування енергосистеми власними силами. В той час прийнято урядом рішення, низку рішень щодо спрощення будівельних вимог, так само, як і регулятором спрощення умов приєднання до газових та електричних мереж, що покликано для того, щоб спростити, скоротити терміни будівництва такої генерації, як в передопалювальний період сьогодні, так і в середньострокових планах, для того, щоб максимально швидко всі проекти можна було реалізувати. Як ви вже зазначили, паралельно урядом прийнято рішення щодо фінансових інструментів, які дозволяють як ОСББ, так і побутовому споживачу розглянути та встановити той тип генерації, того, який можливо для покриття свого забезпечення. Зокрема, програма нульового кредитування для побутових споживачів дає можливість залучити до 480 тисяч гривень. Держава покриває відсоткову ставку. Це дає змогу закупити на сьогодні до 30 кВт сонячної генерації, це панелі на дахи, для прикладу, з системами накопичення енергії, чого повністю достатньо для покриття споживання середнього будинку, садиби. Так само, як і програми 579, Green Dim, які можна використовувати ОСББ, співвласниками багатоквартирних будинків, для покриття власне споживання під'їздів чи будинків як таких в цілому. Це і мала газогенерація, газогенератори, так ті ж самі сонячні панелі. Такі технічні прості рішення є доступні, вони їх можливо швидко встановити. Паралельно є, як ви зазначали, активна робота в кожному регіоні по встановленню резервних типів живлення для власних потреб об'єктів критичної інфраструктури. Школи, садочки, бойлери насосні. Це та інфраструктура, яка необхідна в опалювальний сезон, її функціонування навіть у випадку кризових ситуацій за рахунок резервного живлення для власних потреб цих об'єктів є вкрай необхідним. Таким чином ми готуємось до всіх сценаріїв і намагаємось створити необхідні умови. Більш того, на сьогодні за рахунок інтеграції в об'єднану енергосистему Європейського Союзу, проведення правил ринку, ми бачимо, що ринкова ситуація стає настільки економічно вигідною, що і бізнес використовує дані програми і активно будує власну генерацію для покриття власних потреб. Таким чином, урядом створено всі необхідні умови і продовжується системна робота з моніторингу встановлення таких об'єктів –
там приймаються необхідні рішення, щоб максимально сприяти як пришвидшенню будівництва, так і щоб всі технічні рішення були доступні на місцях. При Міністерстві енергетики діє відповідна технічна група, яка надає консультаціям комунальним підприємствам, місцевим органам влади, як максимально швидкий і ефективний спосіб встановити необхідні технічні рішення нову додаткову генерацію за принципом розподіленої. Пане Микола, от в контексті підготовки до зими, як думаєте, як багато генерацій вдасться відновити вже до настання холодів? Зокрема, яку кількість, наприклад, ТЕС і ТЕЦ встигнуть ввести в експлуатацію? На сьогодні триває одна з найбільших ремонтних кампаній за часи незалежної України. І хочеться зазначити, що на всіх об'єктах, де технічно доступно здійснити заходи щодо відновлення функціонування одного основного складу обладнання, повернути ці об'єкти генерації в енергосистему, така робота ведеться. На сьогодні є чітке розуміння, де можна пришвидшити. І одним із ключових тут речей – це є взаємодія з нашими міжнародними партнерами, адже це допомагає нам отримати додаткове обладнання, яке є в наявності в наших міжнародних партнерів. А таким чином підприємства енергетичної сфери можуть вже використати в рамках своїх ремонтних кампаній для того, щоб пришвидшити і вивести їх раніше графіку. Хочеться зазначити, що навіть зараз, попри тривалу спеку, ми бачимо стабілізацію в енергосистемі за рахунок ефективної щоденної кропіткої праці енергетиків та поверненню генерації з випередженням графіків в роботу енергосистеми. Зокрема, питання повернення атомної генерації додаткових блоків, що дає нам стабільність роботи енергосистеми. Тому на сьогодні значна кількість об'єктів в роботі, деталізувати, які саме це з безпекових питань, некоректно, але ми розуміємо, що це максимально той план, який дасть нам стабільність максимально підготувати. Звісно, ми в складній ситуації, чи ворог продовжує атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. Лише за останню добу повернуто електропостачання 7200 побутовим споживачам, як наслідок обриву лінії після обстрілів атак. Угу. Пане Миколо, дуже вам дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.